У піснях та віршах, на поштових марках, на банерах та зупинках, а тепер ще й на посуді. Кухлі з написом «Куди йти руському кораблю» виготовляють у Дніпрі. Місцева майстерня за 27 днів російської навали створила таких майже 500. Частину військовим, іншу розкуповують містяни. Процент з продажу – на потреби армії. Занурилася у виробничі процеси наша Анастасія Вільхова. Курс руху російського корабля знає вже кожен українець. Фраза прикордонника зі Зміїного острова стала не тільки девізом народу в боротьбі з окупантами, а й таким собі національним брендом. От і майстер Артем вирішив не пасти задніх та переніс промовисте гасло на кухлі. Вразили люди, які показали напрямок агресору, і я натхнений цією фразою почав мотивувати інших людей, своїх друзів. Робити кухлі – справа не хитра, ділиться чоловік. Просто робиш від душі і буде круто. Принт на посуді створюють за допомогою техніки «Гаряча деколь». Майстер знайшовся у Запоріжжі. Принцип перенесення схожий на принцип перенесення зображення на нігті, коли роблять манікюри. Аби зробити один принтований кухоль, спочатку треба вирізати зображення та замочити його у воді на одну хвилину. Потім переносимо на кружку, вирівнюємо, щоб все було чітко, рівненько. Прибираємо зайву водичку. Далі у піч, у якій 600 градусів. Півгодини і кухоль готовий. Найперша партія спочатку відправилась нашим військовим. Матеріал – метал. Це допоможе захисникам прямо в посудині розігрівати напій. Руський корабль! Іди нахуй! Перше наше замовлення з таким принтом горнята – це було волонтерське. Це ми відправляли горнята на ЗСУ. Тобто це замовлення волонтерів, і ми працювали як благодійність. Потрібна допомога будь-яка для підтримки духу, для підтримки армії. І якщо ти не можеш воювати, ти можеш щось робити вдома, допомагати як можеш. Щодня в майстерні виготовляють до 200 кухлів. Попит високий. Люди купують і для себе, і на подарунок. Команда телеканалу «Відкритий» теж придбала промовистий посуд. Анастасія Вільхова, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».